Рік тому голова Одеської обласної державної адміністрації зніс паркан, яким представники міськводоканалу перекрили прохід на один із міських пляжів. На момент нашого прибуття паркану не було, але відсутність на пляжі людей у самий розпал курортного сезону виглядала дивно. Представники лабораторії повідомили, що цей пляж – санітарна зона і купатися там заборонено. Натякнули, що в Одесі може бути масове отруєння. Це оголошення санітарно-защитної зони. Він має стояти. Пляж це чи не пляж? Із 66-го року є розрішення, а виписка із приказу горисполкома, що тут не має бути пляжної зони. Тому що у нас можуть бути виброси. Мало нам Ізмаїла, так і що тут щось може бути? Люди, які мешкають поруч, запевняють, що весь цей час паркан, як і раніше, загороджував прохід на пляж, який де-факто належав лабораторії. А как с забором? Когда да. успели забор снять? Да, нет, вот вчера был. Сегодня, то есть, интересно, что у них очень хорошая разведка. Мы журналистам сообщили, что мы сюда едем, где-то сегодня полдень, по-моему, да? А забор они каким-то образом узнали вчера вечером. Всередині вілли – акуратний зелений газон, декоративні стрижені дерева, скульптури та навіть басейн з рибками. В міськводоканалі кажуть, що за допомогою рибок перевіряють якість очищеної в лабораторії води. Вода йде з штольні, частину ми її беремо для цих рибок. І дивимося, яка вона йде. Остальна вибрасується в море, ви всі смієтесь. Ви говорите, де тут товариш портной? Коли тут у нього була, ми забрали всю воду і вивели оттуда всі штольні води. І тут інженерна сеть. Ну, це на самом деле вже не смішно. У лабораторії не розуміють, звідки таке незадоволення від губернатора та одеситів. Яке відношення має ця статуя до неотравлення жителів Одеси? Що тут якісь ритуали виконуються з цілею предотвращення отравлення? Що це Бог захистить чистоти води? І ще раз повторюю, за счет людей це фінансується. Проте людей на пляж все ж таки пустили. Питання, чи надовго зник паркан цього разу. Валентин Блях, Анастасія Доманська, «Факти».